Юльчик, привіт, чим займаєшся? Карти граю. Ну, значить, нічим важливим. Слухай, а ти не хочеш сходити на студентську вечірку, в нічний клуб? Ну, в принципі, можна. Тільки з ким? Зі мною. Ну, сходимо, потанцюємо, вип'ємо по коктейлю. А далі хто знає, як вечір закінчиться? Що з тобою? Не знав, що ти по клубам ходиш. Ти що? Я обожнюю нічні клуби. Я у себе вдома кожен день ходила в нічний клуб, доки у діджея не зламався DVD-програвач і його не закрили. Ну ладно, давай сходим. Добре, ти тоді збирайся, а я піду також припудлю носика. Чо, ви там в клуб собрались? Ну так танцювати зручніше. І якщо махач буде, то можна буде помахатися. Какой махач? Це же клуб. Я що, по-твоєму, в клубі ніколи не була, чи що? Там завжди потім в кінці махач. Взагалі-то, дівчатки в клуб одягають юбки, колготки. Я вдягла колготи під треніки, щоб не так холодно було. І так елегантніше. Ти краще заціни ось. Зачем это? Ну там же бар є. Ти бачив, які ціни в тому барі? А тут і випівон, і закусон. А сумка тобі зачем? Там те саме, що і в пакеті. Зачем? А якщо пакет на вході заберуть? Хорошо. А як ти зі всім цим танцювати будеш? Тут все продумано. У мене ще рюкзак є. Я в нього все покладу і буду танцювати. І ще одне. На, потримай. Ай! Ну все, сходили в клуб. А може ми все це тут вип'ємо і нікуди не підемо? Ти мене, звісно, извини, але ти мені ногу тільки що чуть не зламала. Поэтому йди в свою кімнату своїми цілими ногами. А може... Вон! Я, звісно, знала, що алкоголь шкодить здоров'ю. Але щоб настільки... На НЛО ТВ.